Всем привет! Забралась опять по воду. Жерла. И только что я села сюда на столб. Мне почало нудить очень сильно. Я думала, сейчас буду блювати. І почало все плисти, голова почала крутитися дуже сильно. Фу, Боже. Я побачила, що впереді йде хтось. І там є ще. Я тут перший раз йду. Господи. Я сповзла сюди, різко сіла. Я вся спітніла, мені дуже жарко стало. Я давай розтягуватися, то прибирати. Та така херня в мене часто, коли мені дуже жарко становиться, коли я дуже сильно вдягнена, в мене починає поморчитися голова і жар бросати. Як завжди, щось жре. Того не сього, блін. Слава Богу, я встигла розстегнутися та сісти. Тут збоку, бля. Фу, сльози почали текти, текти, текти. Фу, Боже. Перед цим, як я сюди йшла, я зустрілася з бабусею. Вона не дуже себе почуває. Я їй кажу, пішли в парк. Вона каже, я не дійду туди. І це послідне, не знаю, чи це отак, чи це... Господі. Дуже сильно налякалася. О, Боже мій. На зустрічі, коли я була з СПС, два СПС, я кажу, можна мені житло допомогти знайти? Він каже, ні, вчи язик, тобі треба язик вчити, бля. Ти взяла мені рубашку за сраву, ти? О, Боже. Чолі то, що я вгору піднімаюся, тому що там треба вниз, то внизу, де я піднялася. І тут там вгорку, бля, чи то рубашка, ну не так жарко та. 21 градус на дворі. Піздець якийсь. Я пам'ятаю те, що в мене була така херня. Як я тільки приїхала, я одягала светр. Що ти робиш? Лапу почала зализувати. Тепер голова квадратна якась стала. Господі! Кошмар! Я дивилась на ту бабусю, її в очі дивилася, і дивлюся, що вона вже зовсім така якась слаба. Що вона стоїть і хитається. Вона попросила мене, щоб я зійшла, зайшла до неї в кімнату, і ми заказали по знижці Uniqlo. Може, хто знає бренд такий. Курточку. Недавно, неділю або менше, вона просила, щоб я зайшла і показала, як користуватися накладною клавіатурою. Я не пішла. Я не люблю, коли на мене зливають якусь херню.
А потім, щоб я ще допомагала цим людям. Вона мені казала про те, що у неї немає пособія. Грошей. Ще я згадала, що мені мати казала, коли ми жили. Чи коли я вже приїхала. З батьком вони обох мені казали це. Голова тепер болить. Було дуже сильно дожджі, воно все вологе. Потім вона, оця бабуля, сказала, що в неї в кімнаті інтернету немає. У мене до цього дуже гарно він працював. І після цього, що ви думаєте, у мене інтернет нахер пропав взагалі. А потім я поняла, що вона роутер взяла, переставила. Я його на підлогу поставила, тому що він на другому поверсі, і ну, ми на нульовому живу, я на нульовому живу, а то на, типа, як перший поверх, чи що воно. І він стоїть раз, два, за три кімнати по сходам вверху, на першому. Ой, господі. Я давай переставляти. Переставила розширювач, чи як ото така штука є, продається, що вставляєш в розетку і... Воно підтягує сигнал інтернету. Господі, я вспокоїлася. У мене нога почала мліти. Треба підійматися. Сидіть на холодному, сирому. Господі, слава Богу, я встигла. Я опять починаю. Ноги розхрестила. Капець. Чоловік проходив, я думала йому попросити, щоб він мені допоміг. Але думаю, ні, пусть він іде, не хоче, щоб він мені допомагав. Думаю, що скоро визови, тролівалі. Потім думаю, ага, яка скоро, тут стільки воно все стоє. Бабла того. Скажу. Мати дзвонить, каже, ти пам'ятаєш, що 10-го свято? Я кажу, і що? А нічого, що мене ніхто не поздравляв, у брата свято, типу день народження. Скільки років мене ніхто не поздравляє, блядь, на день народження і фіолетово. Нахер воно мені всралося. Треба, напевно, себе на перше місце ставити і своє здоров'я і самопочуття. А не всіх остальних. Так тільки треба жити. Моє життя, а не чиєсь. І так ще й погано. Стой. Це я проридалася. Тут так гарно. Правда, що траса рядом. Ой, господи. Ястріб чи сокол літає. Фу, це ще кепка, бля, почало воно тиснути на бошку. Все в місті. Це
Це буквально за пару хвилин я так спітніла. У мене тут все груді, все було волога і гаряче. Добре, що зараз мені стало. Бачите? Там у дерева внизу. І це все вгору, вгору, вгору. Господи. Тут сонце нормально прижарює. Думаю, зніму вам відео, потім... Ні, блядь. Ці бажання кляті. Господи. Стой. Що дивіться тут? На кожному кроці росте. Кисло. Вперед. Я сюди хотіла потрапити, шукала прохід. Я зараз іду не в ту сторону. Люди сюди спускаються. Фу, бля. Але кепку зняла покраще, тільки що знову опять голова щось. Извините. Що це таке? Вони якісь, я не знаю, бля. Роботи. Це дистанція. Не бачила ніколи, щоб хтось щось робив тут. Тепер прекрасно видно, як я вгору піднялася. Ой, там джерело є, можна водиці попити. Я щось рубашку собі зав'яжу, щоб не розумію, чому воно це. Господи. Ще я клею собі тейпи. Як зідрала сьогодні знизу живота тейпи, воно місце з шкірою здерлося. Пиздец. Це просто якийсь треш. Господи. Пробачте, але... Як отсюди перейти? Не хочу водити її. Стой! Дай води попити. Ой, там собаки гавкають. Господи. В ліву сторону. Якщо зайти в кімнату. Вагітна. Скоро їй народжувати. Через 2 місяці
народжу. Ви представляєте, що то буде? Треба при максимуму якось постаратися, щоб житло в мене окремо з'явилося. В вересні мені потрібно знову, як я буду ходити на мову, це вже 20 серпня починається. Що це таке? Господи, де тут лавочки? Я б щось на лавочку завалилась. Тільки подалі від дороги. Вау! Тільки що траса, вон фонарі стоять. Чи висіти? Непонятно. Зараз я добре себе почуваю. Щось мені з капелюхом не досі подобається. Ну все, я вже піднялася на рівнину. Це стає спекотно в глибині. Там, де ми з вами сиділи, там було попрохолодніше. О Боже! Що то було? Що то було? Нарешті я добралася на те місце, де я спостерігала захід сонця. І було видно, але недосяжне. Це поле. Це що таке? Це все одно якось таке собі. Йо-майо, це по полю треба? Що це таке? Ви чи що, грязні вообще? Йо-маю, який тут гарний вид, але там кізяк я бачу. Фу, кізяки. Йошкін ти. Там лавочка є, нарешті. Нарешті я щас сяду. Кася какахи нюхає. А, це тут тільки що трактор їздив. А де стежка? Що, блядь, ти що? Я тебе... Ні, не купала. Нарешті лавку знайшли. А вон я бачу прохід далі. Хтось тут. Смаколики куштував. Фу, як тут смердить. Ні, це не те поле.
вкусно. Пати жерти. На. Перестань, будь ласка, жерти. Без того буде багато переглядів, Кася. Що, гамно нюхаєш? Тьфу! Дурепа, блядь. Кізяк почала жерти. Ну да, це ж не твої, блядь, корма. Це корова по лужайці стрибає, бігає. Жре цю травичку весь день. Смердить кізяками. І трасу чутно. А вон видно, як приїжджають. А де далі так, щоб сісти? Ой, там є берези. Знаєте, це, напевно, я зловила від неї. Тому що коли я тільки приїхала, я з нею балакала, і мені другі розповідали, що з неї така сама херня траплялася, як тільки що зі мною трапилася. Десятою дорогою треба обходити. Зараз думала, наберу з джерела води, їй да піду. Фу! Блять, гамно жре. Прекращай. Угу. Думала, щас її відстігнути, гахіра. Щас все ціле зажре. Що ти робиш? Ладно, на цій ноті будемо закінчувати відео. Так, піду я туди. Якщо що цікаво, то вам зніму. Бережіть себе. Що я вам можу сказати? Бережіть себе.